Найближчим часом відправимо до тих, є нами на додаткове навчання усіх керівників відділів освіти, також поваги, які приїдуть навчати додатково. І також вона сьогодні підписує меморандум із цією громадською організацією, яка працює під патронатом першої леді, і які нам вже розробляють для кожного нашого закладу освіти технологічні карти по впровадженню меню і по формуванню кухні в школі. В середньому до початку нового навчального року? Так, звичайно. Все, дякую.